не дивлячись на такі величезні складнощі, які зараз є, і у вас в тому числі, ви продовжуєте інвестувати, реінвестувати, утримувати свій бізнес, допомагати Житомирщині, допомагати Україні. В адміністрації є департамент агропромислового розвитку та економічної політики, який повністю відповідає за сферу залучення інвестицій і роботу з інвесторами. Крім того, у нас створена агенція регіонального розвитку, яка фактично теж має основну задачу – це супровід інвестора. Моя позиція незмінна. Ми точно завжди відкриті до співпраці, до взаємодії. Максимально пробуємо допомогти в тих питаннях, які виникають.